Протест лікарів. Тернопільські медики вийшли на пікет, бо не хочуть переїжджати в сільську лікарню через адмінреформу. Зараз районна лікарня займає велике п'ятиповерхове приміщення в середмісті Тернополя, а тепер медикам пропонують переїхати в приміське село. Але чи доберуться туди пацієнти з району? В цьому сумніваються самі медики. Світлана Павук розповість докладно. Медики під Тернопільською райадміністрацією вимагають не щипати районну лікарню, бо впевнені, приміщення їхньої медустанови у центрі Тернополя – ласий шмат для міської влади. І нам конкретно не кажуть нашу подальшу долю. Просто ми знаємо, що мають забрати приміщення, і ми всі, не знаю, і ті пацієнти, і ми куди подінемось. Невідомо. Тернопільська районна лікарня обслуговує людей з 7 територіальних громад. Вона збудована у 90-х. Є блочна система, у кожній палаті є душ і туалет. Є діагностичний корпус, є рентген-корпус, є мамографія, є цифровий рентген-апарат. Це все піде кудись на вулицю. А тепер їдемо за 7 кілометрів у село Великі Бірки. Саме туди чиновники планують переселити районку. Бачимо порожній триповерховий корпус, не відремонтований та у занедбаному стані. По-перше, в тому приміщенні немає такої технічної можливості обладнати кабінет на такому рівні, як він обладнаний тут. Плюс сама логістика добирання у Великі Бірки не є адекватною. Тепер, щоб пацієнту із району добратися до лікарні у Великих Бірках, йому потрібно спершу подолати кілометри до Тернополя і вже потім їхати маршрутним таксі до села. Те ж саме стосується і родичів, які захочуть відвідати хворого. Район, ви знаєте, який розпорошений, надзвичайно важко туди добиратися. Лікарню ніхто не збирається закривати, каже голова райради, що виходить до пікетувальників. Але люди йому не вірять. Ні керівництво районної ради, ні я особисто не зацікавлені в тому, щоб даний заклад не функціонував. Ви кажете на словах, що ви нас підтримуєте, а разом з тим ви нас не підтримуєте. Вигуки ганьба глушать керівника. Голова райради запрошує делегацію від протестувальників на нараду, де й мали б вирішувати долю районної лікарні. Але нам забороняють там знімати. Я попросив би просто, щоб ви не знімали це і не виносили. Ми змушені вийти, але за кілька годин стає відомим. Тепер доля районки вирішуватиметься на сесії райради. Медики з пікетом обіцяють прийти і туди. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Спецкор 2+2.